Освітня реформа в Україні розпочалась одночасно із прийняттям закону про вищу освіту, який має гарантувати автономію та академічну свободу вишам як базові цінності університетської освіти. Проте він ще так і не запрацював повною мірою. Питання якраз на сьогоднішній день полягає насамперед у фінансовій автономії, тому що університет не може навіть вільно розпоряджатися тими коштами, які є, власне, зароблені ним. Ці кошти йдуть на рахунок в державному казначействі, і щоб ними розпорядитися, ми повинні проходити тендерні процедури, ми повинні проходити таку низку всіляких погоджень, що ми просто не встигаємо робити те, що нам належить. Якщо ми говоримо про автономію вищих навчальних закладів, то треба розуміти, що сьогодні ця автономія має доповнюватися досить широкою демократією управління всередині вищих навчальних закладів. Мета реформи – підняти якість освіти на такий рівень, щоб українські студенти були конкурентоспроможними та затребуваними у суспільстві. Болонська система орієнтована саме на це. Європа йде до цього простору дещо з іншого боку, ніж ми. Тобто ми йдемо від надмірної централізації, а вони йдуть від того, що кожен університет в багатьох країнах має свої власні правила, і навіть в одному місті іноді університетам важко співвідносити програми, критерії оцінювання, показники діяльності, які використовуються в цих університетах. Ми гармонізуємо наше законодавство до європейського простору вищої освіти, такого відомого як Болонський процес. Ми лібералізуємо відносини всередині університетів. Значно більші повноваження має самоврядування як викладацьке, так і студентське. Але все це має бути спрямоване на досягнення ефективної цілі. Підготовка конкурентно спроможного випускника, який буде на ринку праці мати своє місце, і який буде, працюючи, платячи податки, створюючи бізнеси, наповнювати бюджет. Основні інновації, які вже запроваджені у вищій школі, це самостійний вибір студентами дисциплін та нова система розподілу державного замовлення. На сьогоднішній день ми ні з ким не погоджуємо жодних кадрових призначень, не погоджуємо жодних змін в структурі навчального закладу. Виникла проблема, ми відкрили нову кафедру. Виникло питання, ми реорганізували кафедри, з'єднали 2 або 3 воєдино, в залежності від того, який науковий рівень і які потреби, запити є на існування тих чи інших кафедр. Цьогоріч українські освітяни долучились до міжнародної навчальної програми «Горизонт-2020». Проект надає змогу студентам та викладачам обмінюватись досвідом, навчатись та проходити стажування у престижних зарубіжних навчальних закладах. Якщо йде мова про студентську мобільність, то там є ще такий напрям, коли 2 університети, які відносно недалеко один від одного розташовані, можуть домовитися про те, що студенти можуть певні лекції відвідувати у сусідньому університеті. І це теж такий вид мобільності, який забезпечує студентам кращі можливості обрати і вивчати саме те, що потрібно їм, а не кафедрі, ні університету, ні комусь іншому. Коли ми говоримо про реформу, слід розуміти, що має бути суспільне рішення і бажання політиків виконувати це рішення, переконаний Володимир Бугров. Якість освіти в багатьох українських університетах дуже висока, про це свідчать міжнародні рейтинги. Але деякі вітчизняні виші не відповідають вимогам закону про вищу освіту. На цьому наголошують і роботодавці, і міжнародні експерти, і самі студенти та їхні батьки. Завдання держави – підтримати якісні, сильні університети, завдання держави засобами контролю, наявними в неї, розібратися з неякісними, поганими університетами, щоб вони не дурили студентів, не дурили вступників. Це, вибачте за грубість, але така по-іншому це не характеризуєш. І щоб була дійсно якісна, хороша підготовка саме там, де вона вже має давню традицію, давні підстави. Боротьба за якість освіти неможлива без закриття тих навчальних закладів, які не забезпечують належну підготовку спеціалістів. А деякі з них існують взагалі лише на папері, каже Інна Совсун, заступник міністра освіти та науки України. Упродовж 2 останніх років держава позбавила ліцензії на ведення освітньої і наукової діяльності майже 80 університетів. 5 державних вишів було приєднано до більш потужних університетів. В перспективі профільне міністерство планує боротися з плагіатом та недбалим передруком академічних
академічних текстів, які вже стали нормою в українській освіті. Задля цього планують створити єдиний національний репозитарій академічних текстів, доступ до якого буде в усіх вищих навчальних закладів. Цього року Міністерство освіти і науки України разом з американськими радами з міжнародної освіти та за підтримки Посольства Сполучених Штатів запускає проект сприяння академічній доброчесності в Україні. Завдання проекту – просвітницька та роз'яснювальна робота серед студентів та викладачів, сприяння у розробці кодексу честі, допомога у створенні курсу академічного письма. Отже, попереду ще багато роботи. Зміни потребують часу та активних зусиль всіх учасників процесу – чиновників, освітян та суспільства. Адже лише спільні зусилля дадуть результат.